Доброго вечора. В ефірі «Суспільного мовника» є «Поділля». Випуск новин суботи, 3 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Господарські сумки, рюкзаки і сумки-бананки шиють у Хмельницькому з рекламних банерів, розповідає автор ідеї, голова громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Каже, в березні цього року взяв участь у конкурсі громадських проєктів Хмельницького і отримав на реалізацію 50 тисяч гривень. Подано було, якщо я не помиляюсь, біля 30 проєктів. Половина з них пройшло, і ми в тому числі. Наш проєкт був про еко-сумки, бо це такий екологічний проєкт більше. Бо ці банери вони розлагаються в землі десь 100 років, і ми вирішили їх використовувати по другому разу для пошиття сумок і рюкзаків. А ми пошили перший рік назад, перший пробник, і використовували, і ходили на пляж, ходили в магазин, подивилися, що в принципі вона така міцна. І зараз ми вже відчуваємо таку професійну колекцію, яку, крім того, що ми роздамо їм людям її, ми ще й покажемо на фестивалі моди в Хмельницькому, який буде в серпні, на фестивалі модні. Там буде повністю колекція з 8 екземплярів. Не тільки сумки, а рюкзаки, такі бананки будуть, ну, багато цікавих речей, які можна шити з банерів використованих. За словами Андрія Зоїна, поліхлорвінілові банери вони беруть після їхнього використання. Це така господарська сумка, бо ми бачимо, що зараз відмовляються в магазинах від пластикових пакетів. І більш молодіжний, тут артистка ця Юля Саніна. Ми використовуємо будь-які банера. Оцей, наприклад, з свиньою. Я вже казав, що це була сільгосвиставка, після якої залишились банери, там вже дати були старі. Ну, тут ми подкладочку пошили, карманчики є, то все. Туди можна класти гроші і йти за покупками. Ці штуки, бачите, вони ми використали як в автомобілі, в машинах, ці ремні, ну, досить плотно. Ну, ми даємо гарантію, там роки 3 точно вона походить, а може і більше. Зі слів Андрія Зоїна, розробляти колекцію взявся хмельницький дизайнер Максим Шинаш, а шиють сумки на приватній швейній фабриці обласного центру. Дизайнер не здивувався, бо він такий достатньо молодий, він знає, що в світі вже таке роблять, і був приємно здивований, і він розробив колекцію, йому було цікаво. Щодо фабрики, то так, ми довго дуже шукали фабрику, бо мало кому це було цікаво. По-перше, це невелика партія, по-друге, дійсно, з банерами ніхто не мав справи, але ми знайшли, знову ж таки, невеличку фабрику, там чоловік і дружина молоді, ну, і ми сказали, що їм цікаво спробувати, і надалі, якщо все буде окей, то вони будуть і далі працювати з нами. 320 саджанців павловні на площі в пів гектара експериментальної плантації висадили працівники Сковородецького лісництва. Про це розповів головний лісничий державного підприємства Старокостянтинівське лісове господарство Ігор Бородій. За його словами, на Батьківщині в Китаї дерево за 5 років може вирости до 20 метрів. Подробиці в сюжеті Михайла Жили. Павловнію, або його ще називають алюмінієве дерево, використовують у деревообробній та меблевій індустріях, каже Ігор Бородій. Чи можливо таке в Україні, покаже цей експеримент. В порядку проведення експерименту на нашому підприємстві було закуплено таку породу, як павлонія. Ми в Сковородецькому лісництві підібрали площу пів гектара вільну, на якій створили дану плантацію для того, щоб впровадити її в подальшому виробництво. Особливості цієї породи, яка родом із Китаю, свідчить про те, що вона, можливо, буде цікавою для подальшого промислового виробництва. За словами Ігоря Бородія, насіння павловнії йому презентував його колега з Івано-Франківщини. Взяли насіння у колег, і ми виростили в себе на підвіконні. Досить вдалий появився посадматеріал. Неї прийнялося лише 8% із усіх посаджених саджанців, каже Михайло Войтко. Схема розміщення даних сіянців була через 4 метри, 4 на 4. От, було висаджено на цій території 320 сіянців. От, прижилося, як ми вже бачимо, десь більше 90% сіянців. Було там, невеличка частина була доповнена культур, тому що кліматичні умови трошки була, потягнула жара. Для поливу павловнії лісівники за 2 кілометри від села Сковорідки привезли бочку з водою. Легка деревина, і вона використовується в меблевій промисловості. Це, що ми так знаємо з даної інформації. От, надіємося, що вона в нас теж приживеться і буде гарний приріст. За словами Михайла Войтко, деревина з павловнії на 30% легша за традиційні деревини. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Виставка фотографій «The Best» грузинського фотографа Наталії Звіададзе відкрилася в Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва.
50 робіт в стилях стріт, натюрморт, портрет і світловий пензель представила авторка експозиції. Це перша персональна виставка Наталії Звіададзе. Досі роботи експонувалися в Київській бібліотеці Володимира Винниченка. Квіти та портрети в кольорі та чорнобілі, світлини з історіями та особливим баченням автора. Їм присутня європейська стриманість. Так про роботи Наталії Звіададзе розповідає член Національної спілки фотохудожників Анатолій Іванов. Це відголоски французької школи в грузинському виконанні. Що особливо мені тут сподобалось, це достатньо мало гламура. Він практично відсутній. І стримана гама така. Не криклива, дуже стримана кольорова гама. Це мені дуже сподобалось. Абстракція. Дуже цікаві роботи. Це чуттєве сприйняття душі. Чорнобілі роботи – портрети. Вони такі багатоликі. Особа одна і декілька портретів. Що цікаво, це виконання в стилі світлового пензлика. Зазвичай світловим пензликом працюють фотографи, які працюють в рекламі. Працюють для створення дуже якісних і трішки незвичайних рекламних картин. А тут воно зовсім в інших цілях використовується – прихованих образів людської душі. На виставку у Хмельницькому з Києва приїхала поціновувачка творчості грузинського фотографа, представниця київського фотоклубу Наталя Собатова. Я для себе відкрила в першу чергу графіку. Я і до цього не бачила в інтернеті, не знайома була з цими роботами. В Києві в бібліотеці Винниченка просто неперевершені лінії. Її роботи особливі своєю багатогранністю. Тобто ми звернули увагу, що вона цікаво працює в різних жанрах. Вона до кожної теми підходить з певним стилістичним навантаженням. Крім того, вона звертається до різних тем. Це можуть бути якісь символічні історії, а може бути і повсякденне життя. І нас зацікавило це багатство інтересів і легкість переходу від однієї форми до іншої, від одного стилю фотографії до іншого стилю фотографії. Андрій Чекановський каже, в роботах Наталії Звіададзе збереглась індивідуальність. Фотографія само по собі – це зупинене життя, так? А тут уже квіти засушені. Тобто квіти, в яких життя зупинилося. Ці квіти вони вже являються фотографією, але ще не на папері. Тобто задача художника – зробити з них художній символ, образ, додати емоцій. Що мене здивувало дуже. Ната почала займатися фотографією у 2015 році. 4 роки – це дуже малий срок для того, щоб досягнути таких вершин. Глибина особистості – вона дуже впливає на швидкість зростання у фотографії. Переглянути роботи грузинської фотохудожниці Наталії Звіададзе можна до 20 вересня. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 22 спортсмени з Києва, Черкас, Дніпропетровської області, Одеси та Хмельницького змагаються на чемпіонаті України з водно-моторного спорту, який сьогодні стартував у Хмельницькому на річці Південний Буг. Зараз ви бачите, як відбуваються заїзди. Це фінальний, третій етап чемпіонату України. Кожен етап складається з 3 перегонів, 7 кращих результатів із 9 суддів враховують у підсумку після завершення 3 етапів, каже хмельницький гонщик Олександр Остапов. Він єдиний учасник з Хмельницької області. Змагається він на глісері за номером 32 з об'ємом двигуна 2000 кубічних сантиметрів. Це найпотужніші машини з усіх, на яких здійснюють перегони в водномоторному спорті України. Крім глісерів, це скутери і моточовни, всі діляться на 14 класів. До участі допускаються спортсмени без вікових обмежень. Наймолодшому гонщику на цих змаганнях 10 років, найстаршому – 79. Це спортсмени з Черкас, Федосови. Завтра перегони продовжаться. Розпочнуться вони вранці о 9-й годині на водній станції Хмельницького за адресою Нижня Берегова, 2/1. То ще вдасться єдиному хмельницькому представнику, неодноразовому чемпіону України, володарю національних кубків Олександру Остапову виграти ці змагання, дізнаємося завтра. Турнір шахів для людей з інвалідністю відбувся в Хмельницькому міському територіальному центрі. Захід приурочений до Міжнародного дня шахів. Як усе було, бачила Анастасія Збородова. Наталія Ксенченко грає в шахи з дитинства. Розповідає, жінок у турнірі менше, ніж чоловіків. На турнірі я вже вдруге, а граю в шахмати я з дитинства. І 20 липня, Міжнародний день шахматів, для мене не порожній звук. Батько мене навчив з дитинства,
розвиває логіку, хоч чоловіки жартують про нас, жінок, ну, але ж ми граємо. По-перше, велика радість, що ми не в чотирьох стінах, ми вже вийшли з них. Спілкування, сама гра, цікаво, весело, завзято. Голова правління громадської організації «Світ без бар'єрів» та один з організаторів турніру Віктор Куча розповідає, минулих років турнір проходив у Міжнародний день шахів. Цього року через парламентські вибори змагання перенесли на 2 серпня. Віктор Кучар додає, грає у шахи зі школи та теж змагається за перше місце. Це вже у нас четвертий турнір. Перший турнір був у 2016 році. Ідея виникла так спонтанно, просто до Міжнародного дня шахів, який 20 липня, вирішили провести турнір серед людей з інвалідністю. По-перше, якось людей витягнути з дому, тому що сидіти вдома – це дуже… Людина просто прожигає своє життя, і треба його якось зробити більш різноманітним, це життя. От намагаємось проводити різні турніри, то по більярду, то от в шахи. Міжнародний арбітр шахів Анатолій Харьков четверте судить цей турнір. Каже, кількість учасників не змінювалась, їх 12. Розповідає про умови гри. Кожному дається 15 хвилин. Зробив хід, переключаєш, іде годинник партнера. Потім він розробив хід, переключає, іде годинник знову партнера. І разом це виходить максимум партія до 30 хвилин. За кожну партію переможцю очко надається, а переможеними 0 очок зараховується. І по сумі очок потім в кінці турніру буде визначатись переможець. Співорганізатор Валерій Булах сам шахи не грає, але організовує змагання для людей з інвалідністю. Наша організація проводить ряд спортивних заходів, тобто люди, які на візках повинні відчути себе в вирі життя. Вони там сидять на поверхах, ми їх спускаємо на низ. Якось їх зацікавлюємо до активного способу життя. Тому проводяться всі різноманітні змагання. Анастасія Збродова, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск на цьому завершено. Гарних усім вихідних!